Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Плюс 926, майже 1000 нових випадків на коронавірус виявили на Дніпропетровщині за минулу добу, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах залишаються Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь та Кам'янське. Загалом в Україні минулої доби майже 12 тисяч хворих на корону. Подолали недугу практично 4 тисячі людей. Лікарі зауважують, ковід продовжує активно ширитися країною. Найбільше інфікованих, крім нашого регіону, у Харківській, Львівській та Донецькій областях. Поки коронавірусна хвороба в Україні набирає обертів, у Таїланді вирішили скоротити термін обов'язкового карантину для іноземних туристів. Нові правила набудуть чинності в жовтні. Зокрема, вакциновані мандрівники мають провести на самоізоляції в Таїланді 7 днів замість 2 тижнів, невакциновані – 10 днів. Крім того, всі подорожуючі, незалежно від статусу вакцинації, повинні здати 2 ПЛР-тести – на перший та передостанній день карантину. Якщо обидва результати будуть негативними, можна подорожувати країною вільно. МОЗ України може схвалити щеплення дітей препаратом Pfizer. Це рекомендують у національній групі експертів з питань імунопрофілактики. Там зазначають, спершу затвердять алгоритм, який дозволить імунізувати дітей. Перед вакцинацією пацієнти мають пройти огляд у лікаря та вакцинуватися від інших інфекційних хвороб. Пропозицію експертів розглянуть на найближчому засіданні штабу МОЗ. Нагадаємо, зараз від ковід вакцинують лише тих дітей, які мають супутні захворювання або яким потрібно виїхати за кордон для навчання чи воз'єднання родини. Що зараз вже є дані по вакцині Pfizer, і виробник подав вже в Сполучених Штатах Америки FDA запит на внесення змін в інструкцію, щоб дозволити вакцину до використання не як зараз затверджено з 12 років, а з 5 років. І, скоріше за все, наступна вікова група – це будуть діти від 5 років. Тим часом сертифікати про вакцинацію перевірятиме поліція. Для планшетів поліціянтів Мінцифри разом з Нацполіцією вже розробили програмне забезпечення, заявили у МВС України. Перевіряти ковід-сертифікати будуть у мобільному додатку «Дія» або сканувати паперовий його варіант. З початку року в Україні за підробку ПЛР-тестів поліція викрила вже 350 кримінальних проваджень. Крім того, уряд пропонує посилити відповідальність за фальсифікацію ковід-документів. Штрафи у кілька десятків тисяч гривень та навіть обмеження волі будуть передбачені для тих, хто свідомо вносить неправдиву інформацію про щеплення та використовує фальшиві сертифікати. А лікарів на кілька років можуть позбавити права займати посаду. Три пожежі минулої ночі гасили вогнеборці Дніпропетровщини. За даними ДСНС, в області у Дніпрі горів житловий будинок на вулиці Гур'ївська Самарського району. Палало на горищі. 9 рятувальників боролися з вогнем майже годину. А в селі Семенівка Кам'янського району зайнявся торговельний кіоск на вулиці Миронівській. Надзвичайникам вдалося швидко загасити полум'я. Боролися з вогнем і у Кривому Розі. Там на тимчасовій стоянці зайнялася автівка. Це сталося на вулиці Незалежності України Довгинцівського району міста. Вогонь також пошкодив автомобіль, який стояв поруч. Вогонь загасили за півгодини. Загалом на Дніпропетровщині за останню добу сталося 17 пожеж. Увімкніть фари. З 1 жовтня водії мають їздити з увімкненими денними ходовими вогнями. Правила стосуються керування поза населеними пунктами. Патрульні пояснюють, з увімкненим світлом автівку видно краще. Це підвищує безпеку водіння. За порушення штраф – понад 500 гривень. Ця вимога ПДР обов'язкова у будь-який час доби до 1 травня. Згідно правил дорожнього руху, пункт 9.8, на всіх механічних транспортних засобах з 1 жовтня по 1 травня повинні бути вімкнені денні ходові вогні, у разі їх відсутності ближнє світло фар. Це все стосується позанаселених пунктів і саме пересування на ділянках, які знаходяться поза населеними пунктами. У разі порушення цих правил адміністративне стягнення, частина 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф 510 гривень. Зниклих дітей в Україні правоохоронці відтепер шукатимуть і через соцмережі. Фейсбук і Нацполіція співпрацюватимуть за програмою Amber Alert. Про дитину, яка пішла з дому і не повернулася, повідомлятимуть людям у тому районі, де вона зникла. У світі такий підхід до пошуку практикують вже 33 країни. Подробиці у нашого Олександра Тущенка.
Історія системи оповіщення Amber Alert почалася ще 25 років тому в Америці, в штаті Техас. Зникла 9-річна Амбер, її шукали 4 дні. Знайшли в річці мертвою. Вбиті горем батьки ініціювали загальнонаціональну систему пошуку. Відтоді в Америці, коли зникає дитина, всі радіо та телеканали дають оголошення, оповіщення отримують і користувачі Facebook. Інформація про зниклу дитину надходить до поліції. Правоохоронці повідомляють про це Facebook. Потім система розсилає повідомлення до користувачів, які мешкають у тому районі, де загубилась дитина. У будь-який час доби, бо головне тут оперативність. Перші 24 години після зникнення – найважливіші. Amber Alert was inspired by people who already used Facebook for this purpose. Програма Amber Alert Facebook була створена завдяки користувачам, що вже використовували Facebook з цією метою. Після зникнення дитини люди заходять на Facebook та діляться інформацією, сподіваючись, що це допоможе родині повернути дитину. Спільнота Facebook надає потрібну інформацію потрібним людям в потрібний час. Коли 27 жовтня 2019 року викрили 14-річну Ізабель у штаті Вірджинія, повідомлення отримали всі користувачі Facebook, які живуть у цій місцевості. Трьома днями пізніше Ізабель знайшли живою. Поліція затримала її викрадача, 33-річного чоловіка. Весь цей час він тримав дівчинку в лісі. Як демонструє світовий досвід, вчасне повідомлення про зникнення допомагає місцевій громаді активно долучитися до пошуку. Тільки в США з початку цього року більше 1000 дітей були врятовані завдяки Amber Alert. Працюємо над впровадженням такого інструменту разом із Facebook, ювенальною поліцією та кіберполіцією України. Дещо схоже до Amber Alert в Україні вже є сторінки в соцмережах волонтерських організацій. Поступає дзвінок. То первое, что мы делаем, быстро собираем информацию, ориентировку, где пропал, при каких обстоятельствах, когда у нас полностью готова информация, собрана максимально побольше всего, то мы ее размещаем в своей группе в Фейсбуке, вот у нас тут 5000 подписчиков. Потім ці підписники поширюють дописи на своїх сторінках, тож за кілька годин про дитину, яка зникла, дізнаються вже 20-30 тисяч людей. Щороку таким чином лише дніпровські волонтери знаходять 60 дітей. Олена каже, використання Amber Alert в Україні буде корисним, але якщо систему модифікувати. Должен бути такий доступ, коли чоловік сам лично це приложення закачував собі в свій телефон, а не насильно по місту жительства це розпространялася інформація, тому що це буде дійсно викликати роздраження. І справді, на офіційній сторінці Amber Alert у Facebook з'являються коментарі, в яких люди прохають, аби їм дали відпочити від повідомлень. Я б справді хотіла, аби ці сповіщення були запрограмовані таким чином, щоб вони не лунали серед ночі, коли я сплю. Я зараз відключила ці повідомлення, тому що вони будять, коли я маю йти на роботу рано. Чи буде така реакція в українських користувачів, покаже практика. Зараз обласні управління працюють по-старому, з Києва вказівки щодо порядку роботи з Amber Alert ще не надходили. Як тільки до поліції надходить інформація щодо зниклої дитини, одразу піднімається майже весь особовий склад. Виїжджає на місце, це, якщо велике місце, це патрульна поліція і слідчо-оперативна група. Збирається вся інформація про дитину, коло осіб, з ким спілкується, де навчається, і починається відпрацювання. Але ще один засіб пошуку дітей не завадить, каже Наталія Лазаренко. Лише цього року на Дніпропетровщині зникли 2000 дітей. Переважно дітлахи самі полишають домівку, і лише 1-2 випадки – це кіднепінг. Олександр Тущенко, Володимир Туркулець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Вулкани, гори, лікувальні курорти, водосховища, кургани. Йдеться не про Європу, а про Дніпропетровщину. Уже третій рік поспіль обласний конкурс «Дніпропетровщина туристична» обирає кращий туристичний маршрут серед територіальних громад. Цьогоріч з 28 заявок обрали 10 кращих. За переможця голосували на обласному туристичному сайті. Хто став найтуристичнішим, знає наша Лада Донець. Від стежок мальовничими селами до індустріальних маршрутів. За звання кращих турів боролися 28 територіальних громад Дніпропетровщини. Царичанська готувалась цілий рік. Маршрут складали усією громадою. Він стартує, розказують, з тамтешнього музею. Далі маршрут веде так, що по самих-самих-самих ізюмінках, цікавих місцях. Тобто, якби приїхали, то ми б показали, нам є що показати. Таке, що, ну, скажімо, не в усіх є. У нас є пам'ятка національного значення, на яку приїжджають і дуже багато хто. Селфі робить, все, що тільки можна. У нас гора Калитва є.
Найкращий у регіоні маршрут визначали голосуванням на обласному туристичному сайті протягом липня. За дух Махновської вольниці межівської громади віддали понад 4 тисячі голосів. Таким чином в анархічного вікенду перше місце. Іванівка туристична завжди рада своїм гостям. І я, господиня веселої козиної ферми, чекаю зустрічі з вами. Я напою вас цілющим молочком козиним, в якому багато вітамінів. Ви подоїте кози, зробите селфі з козами і козенятами. Чекаю зустрічі з вами. Це і катання на велосипедах, і відвідування садиб іванівських жителів, а також інші родзинки. Ви побуваєте на справжньому махновському весіллі, то ми вас запрошуємо. Перш ніж взятися за розробку локальних маршрутів, учасникам надали певний алгоритм. За ним і визначали переможця. Усі громади підійшли відповідально. Були такі маршрути, які викликали дійсно таке бажання відвідати, подивитися цей маршрут наочно. Обласний конкурс на кращий туристичний маршрут проводиться утретє. Щороку претендентів стає все більше, адже місцевий туризм розвивається. Основне завдання нашого конкурсу – це щоб галузь туристична являлася одним із джерел наповнюваності місцевих бюджетів. Усіх учасників нагородили дипломами, а переможців – грошовими сертифікатами на 18, 12 та 10 тисяч гривень. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». А на цьому в мене поки що все. Одягайтеся тепліше, бо вже відчувається холодний подих зими. До речі, незабаром у середмісті Дніпра запрацює традиційна ковзанка. На сайті міськради опублікували відповідний проєкт. Якщо його ухвалять, то каток відкриють уже 30 жовтня. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим і нехай день буде добрим!